Вітаємо вас на каналі Всесвіт Рецептів. Сьогодні ми будемо готувати звичайні бублики, які кожному знайомі з дитинства. Готуються вони дуже просто, і всього нам знадобиться 4 основні інгредієнти. Спочатку беремо 240 мл молока, додаємо дрібку солі та 50 грамів вершкового масла. Тримаємо на середньому вогні, щоб повністю розтопилося масло. Доводимо до кипіння та заливаємо гарячим молоком 170 грамів просіяного борошна. По одному вбиваємо 3 яйця, розмішуючи кожного разу до однорідності. І потім поступово додаємо решту борошна. Всього потрібно 500 грамів. Вимішуємо тісто та залишаємо в холоді мінімум на 1,5 години. Будь ласка, не забувайте підписуватися на наш канал. Підтримайте нас вподобайками та коментарями. Ми будемо вам дуже вдячні. Після цього розкачуємо тісто в джвут товщиною з півпальця та формуємо бублики. Викладаємо на деко з пергаментом, змазуємо жовтком з додаванням молока. Присипаємо маком та випікаємо 20 хвилин при температурі 210 градусів. З такої кількості тіста виходить десь приблизно 120-140 бубликів. Бублики здавна готують в Україні. І здобні, і прісні, і заварні. Але всі вони дуже запашні та смачні. Смачного вам! Готуйте разом з нами. Бережіть себе та своїх близьких.